Дивувалась зима. Іван Франко. Дивувалась зима. Чом цитають сніги? Чом льоди скресли всі на широкій ріці? Дивувалась зима, як посміли над сніг проклюнутись квітки запахущі, дрібні, і дунула на них вітром з уст ледяних, і пластом почала сніг метати на них. Похилились квітки, посумніли, замклись. Шуря-буря пройшла, вони знов піднялись. І найдужче над тим дивувалась зима, що над світ той дрібний в неї сили нема.